фестивалі лемківської культури на Тернопільщині започаткували ще в 1999-му. У червні того року в селі Гутисько-Бережанського району відбувся перший краєвий фестиваль «Лемківська ватра». З 2001-го фестиваль проводять поблизу Монастириська, а дійство має назву «Дзвони Лемківщини». Цьогорічний фестиваль матиме свої особливості. Родзинкою цього фестивалю це буде так звана ніч лемківського кіно, де ми зможемо показати документальні фільми про Лемківщину, де ми зможемо показати короткометражні фільми, які говорять, будуть розповідати про ті землі, які колись були в складі України і називалися Лемківщиною. Ми бачимо, що світовий конгрес українців зробив своє звернення про те, що вони хочуть взяти участь також як офіційна сторона у проведенні цього заходу. І це абсолютно правильна річ для розвитку туризму. Ми можемо багато говорити, що Тернопільщина – туристична область, але якраз через такі фестивалі, як «Дзвони Лемківщини», реально до нас приїжджають люди з усієї України. Впродовж свята запланована демонстрація виробів лемківської культури і містечко майстрів, де охочих вчитимуть лозоплетінню, гончарству, ковальству, різьбі по дереву. Біля місця проведення фестивалю впорядкують наметове містечко, місця для харчування та зупинки автотранспорту. Організатори свята очікують на фестивалі більше 10 тисяч гостей з України та світу. Для проведення цього фестивалю необхідно зробити цілий ряд інфраструктурних змін. В першу чергу це стосується доріг, тому що це питання номер один, яке ми для себе поставили зараз. Окрім того, на самому ватряному полі, на самому території, де проводиться цей фестиваль, цьогоріч буде вже забезпечено певні інфраструктурні моменти наші. Це мається на увазі і вода, і світло, і площа розвивається. Ми чекаємо, що ця територія буде використовуватися не тільки один раз в рік під час Лемківського фестивалю, але, можливо, вона стане таким початком різних субкультурних фестивалів, в тому числі ми запрошуємо і бойків, і волинян, і подолян, і кожен може показати свою автентичність на цьому полі.